Почнемо з обстрілів Одеса, Харків. І тут ще й повідомляють про вибухи у Сумській області. Давайте почнемо, мабуть, з Сумщини, тому що зараз є інформація, що нібито там сьогодні росіяни планують якийсь певний наступ. Йдеться про те, що туди вже нібито чеченські батальйони стягнули. Пане Сергію, можна сьогодні говорити про якісь серйозні намери? Я думаю, що, мабуть, з вашої посмішки можна сказати, що це, мабуть, якісь чергові тік-ток-війська, дай Боже. Ви знаєте, я би сказав, що це не чергові тік-ток-війська, а якщо говорити вже академічною мовою, то це є абсолютно такий яскравий приклад того розділу оперативного мистецтва, який називається оперативне маскування. Оперативне маскування, воно має на меті вирішення наступних задач. Відволікання противника від дійсних намірів і скриття своїх дійсних намірів, якщо можна так висловитись. Тут є трошки такі певні ітерації в цьому питанні. Тому тут ми бачимо таку яскраву ілюстрацію того, що означає відволікання противників від дійсних напрямків докладення основних зусиль. Скажімо так, чи можливі якісь провокативні дії в районі Сумської області? Так, безперечно. А що може бути більше? Ну, а більше, власне, нічого, крім таких, знаєте, зухвалих, можливо, рейдів короткочасних на територію Сумщини. Але ми з вами спостерігаємо наступне. Серйозну масовану інформаційну атаку, яка останнім часом нас просто розриває на частини, лякаючи неминучим наступом в районі Сумщини. Чи можемо ми виключити наступ на Сумщину? Ні, жодним чином ні. Чи може це відбутися найближчими днями? Знов-таки ні. Тому що для того, щоб зараз здійснити наступ в районі Сумщини, потрібно сконцентрувати досить серйозні ресурси, створити серйозний бойовий потенціал, чого Росія зараз там не має. Підкреслюю, зараз там немає. Це не означає, що я завжди заперечую можливості наступу на цьому напрямку, але за відповідних умов. Плюс ми можемо додати сюди ще такі яскраві демонстраційні, підкреслюю, дії, а саме дії диверсійно-розвідувальних груп противника, які заходять на глибину там до 10 кілометрів на нашу територію, натикаються на спротив. І це, до речі, так само є яскравою ілюстрацією того, що називається оперативне маскування. Підкреслюю, такі демонстраційні дії, або і це не обов'язково, що ми всі групи перехоплюємо, але знаєте, коли наші відповідні служби доповідають про можливе проникнення противника, про те, що вони бачать сліди перебування противника, про те, що вони відбивають напади противника, які відбуваються на цю територію, та так само свідчить про те, що противник ніби щось замишляє. Але за цим задумом має бути якісь реальні дії, і оцих реальних дій ми поки що не бачимо. Так, є інформація про створення якихось там командувань і так далі, тому подібне, але підкреслюю ще раз, це не про сьогодні. Окрім провокативних дій, ми не можемо зараз підтвердити можливість проведення якихось наступальних дій серйозного масштабу на територію Сумської області. Крапка. Ракетні удари по Україні, удари шахедами, зокрема, давайте про Одесу ще трішки згадаємо, тому що є вже кадри, які з'являються буквально останніми хвилинами. Вибухи в Одесі пишуть, що після ракетної атаки горить замок Гаррі Поттера, будинок Одеської юридичної академії. Також ракета була «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною. За попередньою інформацією, через російську атаку поранено 8 людей, є пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. На місці працюють усі відповідні служби, каже місцева влада. Що з тією Одесою? Так, як каже Сіманян, ісконно руський город, але так часто Росія хоче там вбивати людей, нищити інфраструктури, нищити звичайні житлові будинки. Тут як сьогодні розуміти цю історію, що не вистачає систем ППО? Те, що до нас сьогодні приїхав, зокрема, Єнс Столтенберг, нам допоможе? Він, зокрема, наша підтримка західних партнерів, вони будуть звертати увагу на ось ці пошкодження, на ось ці атаки? І чи будуть вони, господи, прости, стимулювати наших політиків, західних політиків, все-таки виділяти нам додаткові засоби ППО? Ну, повірте мені, пані Анастасія, що ми робимо все можливе для того, щоб донести до наших західних союзників всю складність цієї ситуації. Повірте мені, вони дуже чітко дають собі раду і розуміють, що відбувається прямо тут. Саме тому я б сказав так, що Єнс Столтенберг в тому форматі, в якому він прибув,
Він підкреслює важливість цього завдання, і він робить все можливе разом з нашими союзниками для того, щоб відповідні сили та засоби ППО були передані нам. Підкреслюю ще раз, ППО, передача засобів ППО наявних – це один з найскладніших процесів, які тільки може бути. Тому що, знаєте, ця війна показала, що необхідно перш за все дбати про свою безпеку, і повірте мені, систем ППО ніколи не буває достатньо. Кожна країна діє в умовах дефіциту цих систем ППО, тому що вони надзвичайно дорогі. Ну, давайте так, всі прекрасно знають, ми вже такі, як то кажуть, ветерани цієї війни, і ми знаємо, що один комплекс Patriot коштує мільярд доларів. Багато країн можуть собі дозволити такі комплекси, аж ніяк. Тому ці комплекси є в недостатній кількості. Але те, що відбувається, ми прекрасно розуміємо з вами, і ми доносимо, як можемо, всіма доступними засобами важливість цього питання. До речі, я тут хотів би зробити закид в сторону нашої діаспори, тому що я щось не спостерігаю якихось активних дій і постійних акцій протесту або акцій для привернення уваги під Білим домом, під Даунінг-стріт, в Берліні та в Парижі. І це недопрацювання, я б сказав так, тому що ну, не тільки політики мають це робити, це справа кожного громадянина. Що стосується того, чому Одеса, ну ви знаєте, я вже колись казав щодо Харкова, що противник проводить акцію алепізації цих міст, і тут нічого вже немає дотичного, що там ісконно-руський город, чи там як вони це називають. Алепізація, вона полягає в наступному. Знищення індустріального потенціалу, якщо ми говоримо про Харків, це в першу чергу наш промисловий потенціал, в тому числі військовий, знищення нашого інтелектуального потенціалу, і, до речі, зараз ми маємо з вами яскравий приклад того, по чому наносився удар. Знаєте, цікаве спостереження, якщо взяти перелік, це не стосується Одеси, але я поясню чому. То, що стосується Харкова, 4 вуза Харкова знаходяться у листі найбільш таких прогресивних і найкращих вузів Європи. У списку. І тут, ви знаєте, в мене є таке перечуття, що вони недаремно попали зараз по Одеській академії, тому що це є навчальний заклад, який продукує інтелектуальну еліту країни. Вони, звісно, можуть сказати, що була казарма, що це було Бог зна що, але насправді це виглядає так, що ми маємо справу з абсолютно свідомою тактикою російських військ, які наносять удари, крім військових об'єктів, а давайте не відкидати цю теорію, вони наносять удари, в тому числі по об'єктам державного значення. І це можуть бути, як я вже казав, індустріальні об'єкти, наукові об'єкти, в випадку Одеси ми говоримо ще про надзвичайно важливий зовнішньоекономічний аспект Одеси, портова інфраструктура, по якій завдаються удари. І тут, знаєте, більше питань може виникнути, сказати, вибачте, а яким чином зерно може розглядатися як потенційно військова ціль? З точки зору росіян це потенційно військова ціль, тому що зерно є спосіб заробляння грошей. Ну і терор мирного населення, причому такі удари по замку Гаррі Поттера, вони є абсолютно показовими, тому що всі бачать, що Росія може дотягнутися до чого завгодно, як думає росіяни, і залякати нас. Це засіб терору. Така триєдина задача – знищення економічного потенціалу, інтелектуального потенціалу і тероризм мирного населення є абсолютно сталою тактикою, і вона спостерігається буквально у всіх напрямках, де противник наносить удари по нашій території. І ще є нові подробиці російського терору по Одесі. Відомо, що через російську атаку загинули 2 людей і собака, ще 8 людей зазнали поранень різного ступеню важкості. Серед травмованих є хлопчик 12 років. Також з'явилися вже осколки збитої ракети «Іскандер-М», можемо їх побачити з касетною бойовою частиною. Ось тут розуміти треба також нам вочевидь, тому що більшість ракет, які летять на Україну, констатують експерти, вони є свіжими, тобто Росія все, що виготовляє, накопичує, одразу пускає в Україну. Які тут ще можуть бути механізми? Це, мабуть, можливе питання до наших західних партнерів. А як призупинити ось це виробництво? Як, можливо, вплинути або, можливо, шукати місця виробництва і просити, можливо, якісь певні далекобійні ракети і просити, можливо, дозволу нам також бити по цих місцях? Як можемо ми з цим сьогодні боротись? Ви знаєте, пане Анастасія, це дуже складне питання.
Складне питання, тому що, ну, скажімо так, ніхто росіян за остаточних дурнів не тримає. І всі прекрасно розуміють, що є таке поняття, як децентралізація виробництва. Намагатися влучити в якийсь один об'єкт, сподіваючись, що ми зруйнуємо виробництво, буде трошки неправильно. Тому що вони збираються в продукуються в різних частинах країни, збираються в інших частинах країни. І це нормальна практика, яку ми, до речі, так само використовуємо. Тому ми бачимо, що намагання вдарити по якомусь об'єкту нашої критичної інфраструктури не завжди досягає цілі, навіть із застосуванням масованих засобів ураження. Але тут йдеться про те, чого нас росіяни власне вчать. Що може зупинити виробництво на будь-якому етапі? Відсутність енергетики. І саме тому ми спостерігаємо такі подвійні удари. Ми зараз тестували, і ну, є інформація, що нібито Сполучені Штати забороняли, хоча останні удари по Слов'янську на Кубані кажуть, що ні. Нанесення ударів по нафтопереробній промисловості як експортному потенціалу Росії, але ніхто ж не забороняє нам наносити удари по енергогенеруючим підприємствам, руйнуючи не обов'язково якісь масивні об'єкти, на що потрібно серйозна зброя, ми маємо, давайте відверті, можливості використання дронів, але руйнуючи об'єкти десь в глибині території країни, ті ж самі трансформаторні підстанції, інші енерготранспортуючі потужності Російської Федерації, що може призвести до серйозних наслідків. Просити дозволу у наших союзників наносити удари зброї, яку ми виробляємо, ну, немає жодного сенсу. І ми робимо це абсолютно вільно, розвиваючи наші власні технології, про що треба говорити окремо. І що спонукає нас до розвитку таких технологій для нанесення ударів в глибину території противника. Тому, крім того, знаєте, я хочу нагадати, що є міжнародна домовленість, міжнародна практика щодо застосування ударних засобів на відстань більше 300 кілометрів. Чому, власне, всі оперативно-тактичні ракети експортного варіанту мають жорстке обмеження в 250-260 кілометрів? Тому що все, що запускається на відстань більше 300 кілометрів, у алгоритми поверхня-поверхня, може розглядатися як потенційний носій ядерної зброї. Нам ніхто не дасть таку зброю для того, щоб ми наносили удари на глибину більше 300 кілометрів. Це не стосується засобів повітряного ураження певних типів. І Storm Shadow тут якраз списується, але вони не мають такої дальності. Тому сподіватися на те, що нам хтось дозволить або не дозволить, що нам хтось дасть або не дасть таку зброю, яка може вражати об'єкти противника на глибину більше 300 кілометрів, не слід, тому що цього не буде. І ми маємо це розуміти. Натомість, як я вже сказав, ніхто не забороняє нам розвивати наші власні технології, які дозволять нам наносити такі чуттєві удари. І повірте мені, порівняно з українською, енергосистема Російської Федерації не є настільки стійкою та стабільною, враховуючи відстані, враховуючи специфіку цієї території, по якій ніхто ніколи не наносив удари протягом останніх 300 років. Ми перші, хто це робимо. А у випадку з Татарстаном це вперше відбулося за останні, якщо не помиляюся, 600 років. Неймовірно, дійсно, ми бачимо, як можуть працювати наші військові, наші сили оборони. Але тим часом усі нас остерігають від того самого великого наступу Росії. Зокрема, от джерело української армії повідомляє в Більд, нібито військові, що побоюються нападу на Харків за участю від 20 тисяч до 40 тисяч осіб. І також пише Financial Times про те, що насправді нібито їм повідомляють українські військові, що Україна наразі програє. Насправді, в нас є час ось чекати цю західну зброю, цей проміжок часу. Що бачите ви сьогодні на лінії фронту? Сирський виходить із заявами, що дійсно є певні проблеми, є місця, де нам доводиться трішечки відступати, але, як каже Буданов, загалом ситуація не катастрофічна. Що бачите ви сьогодні на полі бою? Як може цю ситуацію загалом описати? Ну, по-перше, давайте дамо відповідь по першому питанню. Шановні друзі, Авдіївку війська Росії штурмували у кількості 40 тисяч чоловік кілька місяців. Чи дійсно хтось вірить, що Харкову може загрожувати така небезпека, як захоплення міста або просування в сторону міста такого контингенту російських військ? Це маячня, по-перше. По-друге, таких військ там просто немає. Знов-таки ми маємо ситуацію інформаційно-психологічної операції, коли нас намагаються переконати, що противник зосередить там основні зусилля.
Насправді ж, насправді, і це, як то кажуть, підтверджує і слова і генерала Сирського, і генерала Буданова, противник зараз, перекладаючи доступною мовою, використовує вікно можливостей, розуміючи, що невдовзі воно закриється внаслідок підходу більшої кількості боєприпасів, навіть без американської допомоги. Скажімо так, якщо ми говоримо тільки про чеську ініціативу, то як мінімум 200 тисяч боєприпасів, 180, щоб бути дуже конкретним, до кінця травня місяця, до середини червня максимум мають підійти до нас. Ми говоримо про невідворотність переміщення сюди авіації західних зразків. Ми говоримо про постачання інших засобів озброєння. Ми говоримо про вже два, як мінімум, транші, які нам передала Велика Британія і Сполучені Штати. Ми говоримо про ті струмочки допомоги, про які не оголошується, але вони йдуть безперестану. Саме тому противник усвідомлює, що, як то кажуть росіяни, лавочка скоро закриється. Вони намагаються атакувати де тільки можна. І саме тому генерал Сирський каже про масовані атаки вздовж цієї лінії фронту. Знаєте, вони намагаються просто нащупати шпаринки, де можна здобути якусь перевагу і прорватися там, де це можливо, примушуючи наші війська відступати. Як це відбувається, наприклад, зараз в районі західніше Авдіївки, або як ми тепер по-новому кажемо, на Покровському напрямку. Прорив в районі Очеретиного, я не хочу вдаватися в подробиці, що там відбулося, не наша з вами справа, для того є компетентні органи, дозволяє противнику зробити нависання, що примушує вже зараз наші війська відходити на тактичну, підкреслюю, тактичну глибину. І саме тому генерал Сирський абсолютно правий, коли каже, що дійсно ситуація надзвичайно складна, і знаєте, ми кожний з нас маємо пишатися героїзмом тих хлопців, які зараз в неймовірно важких умовах тримають цю оборону. Тому що я не маю навіть аналогів того, що відбувається зараз, тому що це абсолютно нова сторінка. Весняна оборона України 2024 року – це вже історичний анал, який треба буде вивчати. І зараз задача наша – втримати максимально лінію фронту там, де ми можемо це втримати. Звісно, повторюючи слова генерала Сирського, так, ми можемо передбачати якісь тактичні відходи, тому що для нас збереження життя військовослужбовців навіть в цих екстремально, неймовірно складних умовах є найвищим пріоритетом. І тут же підкреслюю слова, підкріплюю це словами генерала Буданова. Натомість на сьогоднішній день ми не спостерігаємо вірогідності того, що проривник десь здійснить якісь масштабні прориви в глибину території України, тому що, вибачте, за тої конфігурації, яка існує на сьогоднішній день, йому нема де прориватися просто. Але просунутися вони десь можуть, тому що, вибачте, вони можуть собі дозволити розкіш, саме розкіш, накопичити на окремих ділянках фронту десятикратну перевагу над нашими силами та засобами. Жодний солдат, яким би вправним він не був, він не може воювати проти 10 противників. Він має відходити. Тим часом є і хороші новини. Відомо, принаймні, про звільнення острова Нестрига під Херсоном. Можна уявити сьогодні, якими зусиллями можливо звільнити острів? Він був довго у сірій зоні. Сьогодні ми бачимо ось такі позитивні новини. Ну і загалом, значення цього острова, значення цієї операції. Ну, знаєте, я розумію, що це може бути в контроверсію тої ейфорії, про яку ми говоримо. Я розумію, що позитивні новини повинні бути, і ми завжди вітаємо звільнення нашої території. Але, скажімо так, яке тактичне значення має цей острів? Ну, власне, невелике. То, що ми взяли його під контроль, це дуже добре. Виходячи з тактики нашої, яка називається жабічі стрибки, коли ми з локації на локацію переміщуємося, наближаючи наші вогневі засоби до тих районів, де маємо зосередження противника вже на лівому березі Херсонщини. І треба розуміти, що для нас цей острів важливий ще з огляду на те, що ми просуваємося ближче до, власне, лівого берега Херсону вже в дельті Дніпра, для того, щоб більш потужно контролювати вже підходи, в тому числі до Кінбурнської коси, яка має для нас виключне значення. Тобто ця тактична перемога, я б сказав так, яка була здійснена не дуже великим контингентом наших сил та засобів, вона більш важлива для нас, тому що ми показуємо свою бойову майстерність, ми показуємо свій бойовий досвід і можливість здійснення цього навіть у ситуації дуже обмежених ресурсів, яку ми маємо на сьогоднішній день. Плюс ми розуміємо, що противник зараз завдяки тій героїчній стійкості наших військ на Сході
змушений перекидати певні підрозділи, що оголяє його оборону на півдні, що дозволяє нам проводити такі зухвалі операції. І скажу ще раз, це тактична перемога, це тактичний успіх, який може, підкреслюю, який може мати певні оперативні результати. З огляду на те, вибачте, я на тому острові так сталося не був, я не можу говорити про специфіку ґрунтів, я не можу говорити про специфіку можливості висадки і перекидання туди сил та засобів, не в курсі, вибачте. Але ми можемо припустити, якщо це все відповідатиме стандартам нашим і потребам, ми можемо припустити вірогідність того, що цей острів ми можемо використовувати для нанесення вогневих ударів по об'єктах противника. Я далекий від думки, що на цьому острові ми розмістимо якийсь контингент і будемо там щоранку піднімати прапор. Це не ті часи, але можливість контролю цієї локації дозволяє нам маневрувати вогневими засобами. А це вже дуже велика преференція.